Домашнє насильство – це глобальна проблема, і щоб знати, як їй протидіяти, нам необхідно навчитися її розпізнавати. Згідно із законом України про запобігання та протидію домашньому насильству, є 4 види насильства – фізичне, сексуальне, психологічне та економічне. Фізичне насильство – навмисне використання фізичної сили з метою заподіяння шкоди здоров'ю іншого члена сім'ї. Це можуть бути поштовхи, хапання, побиття, утримування, задушення та інше. Сексуальне насильство – це будь-яка дія, спроба або загроза, що мають сексуальну природу і можуть завдати фізичну, сексуальну та психологічну шкоду. Прикладами такого насильства є фізичний примус до сексуального акту, небажані дотики, відеозйомка та фотозйомка сексуального характеру. Психологічне насильство – це словесні або несловесні форми спілкування в цілях нанесення розумової або емоційної шкоди людині, здійснення контролю над нею. Це можуть бути образи, приниження, обмеження в грошах, у спілкуванні з друзями та сім'єю, контроль щодо місця знаходження та інше. Економічне насильство зменшує можливість жертви забезпечувати себе необхідними ресурсами для проживання та збільшує її залежність від іншого партнера. Не мовчи, насильство може бути припинено, а його наслідки можуть бути зменшені.